Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Пару слів про сьогоднішні події. Сьогодні Верховна Рада України прийняла дуже важливе рішення для країни. Це вилучило військове ПДФО в громад. І морально ми вже були готові до цього, і підготовка до того голосування йшла досить вже давно. І я не скажу, що я дуже там засмучений з цього приводу. Для бюджету Житомира це велика втрата, зрозуміло. В країні йде війна, і такі рішення теж мають право на життя. Тут я не хочу навіть нікого ні в чому звинувачувати, таке рішення прийнято. Незрозуміло, як буде з наступним, бо і до війни в нас було багато військових частин, поліція, СБУ і багато інших служб, які сплачували ПДФО в місцевий бюджет. І військових, хочу нагадати, є діти, дитина одна в садочку, десь 32 тисячі гривень міського бюджету на рік. І як ми будемо це перекривати? Це ще питання, яке нам разом з депутатами потрібно буде вирішити. Я думаю, що якось виживемо. Фактично ми перетворюємося на бухгалтерію по видачі зарплат, сплаті комунальних платежів і утримання критичної інфраструктури. Ще раз хочу повторити, таке рішення прийняте, і я не хочу казати, що воно неправильне. І прийняли, то прийняли. Але тут дуже важливо, щоб це рішення дійсно кардинально змінило систему і фінансування Збройних сил України, тих підрозділів, щоб в них дійсно були мавіки, в них були посилювачі для антен, в них були окопний РЕП, пікапи, багато то іншого, якими сотнями цих дронів передавали на потреби збройних частин. Коли ти бачиш, коли хлопці пилкою пиляють вог для того, щоб чи розбирають касетний боєприпас для того, щоб зробити для FPV-дрона боєприпас. А в нас в країні поки що немає серійного виробництва цих боєприпасів. Я маю от таку надію, що буквально через там декілька місяців за рахунок цих коштів у нас Збройні Сили України отримують штатні боєприпаси для FPV-дронів, FPV-дрони в необхідній кількості і багато чого іншого з'явиться на фронті. Пікапів буде достатньо, вантажівок, екафлошек, РЕБа і всього іншого. Не зрозуміло, чому такі рішення приймаються заднім числом з 1 жовтня. Військові наші бригади, які сплачують ПДФО, там 95-та, 44-та, багато інших підрозділів вже за жовтень і от половину листопада отримали десятки мільйонів гривень чи в вигляді допомоги чи прямих субвенцій. Тільки на сесію завтра в НАЕС йде, якщо не помиляюсь, 82 мільйони для військових прямих субвенцій. Це фактично з рахуванням військового ПДФО до кінця року. В нас його знімають і нам ці кошти потрібно буде перерозподілити з інших програм, щоб закрити бюджет до кінця цього року. І ми от найближчим часом покажемо, скільки Житомирська міська громада витратила на допомогу військовим. І я думаю, що це буде дійсно, не думаю, я знаю, що це точно величезні цифри. Тому маємо, що маємо. Там в мережі деякі діячі, дуже великі патріоти, там постять, що там мавіки закуповуємо на пару тисяч дорожче, ніж їх можна купити. Там по знижці на один день таким чином, там от можливо якась корупція все. Підіть і купіть. Перше, ми оголошуємо тендери на сотні. І не так багато в Україні компаній, які готові поставити сотню, наприклад, мавіків, чи там 20-40 мавіків 3Т-шек, аутелів, привезти без копійки предоплати, передати все Житомирську міську раду, після цього ще там тиждень,
Це в кращому випадку. А було такі півтора місяця чекати, поки через казначейство пройдуть всі ці платежі. Тому система прозора, приймайте участь, давайте, ми готові закупати. Ну, переважно були готові закупати, все одно будемо шукати можливості допомагати нашим хлопцям. Але зараз це буде вже точно набагато менше і буде набагато складніше це робити. Але ми щось придумаємо. Найближчим часом ми презентуємо величезний проєкт допомоги Збройним силам, до якого може залучитися кожен з нашої Житомирської бригади. Сказав бригади, ну громади, але ну дійсно під час військового часу ми вже стали фактично бригадою. Дякую всім, до побачення.